З Дніпровського пляжу на турнір у Німеччину. Команда з волейболу «Сидячі» вирушає до Лейпцигу. Там на початку грудня відбудеться 11-й кубок з цього паралімпійського виду спорту. Волейболу «Сидячі» 61 рік. Він підходить для людей з ураженнями опорно-рухового апарату і ампутантів. Україна має дві паралімпійські збірні – чоловічу та жіночу. Обидві доволі успішні. А от внутрішнього чемпіонату нема. З початком війни багато команд просто зникли. Переселенець із Донецька, паралімпієць Олексій Харламов під егідою громадської організації «Рівні можливості» зібрав у Дніпрі ентузіастів і почав пропагувати цей вид спорту. Згодом до нього придивилися учасники бойових дій з пораненнями та інші люди з інвалідністю. Тренування дали результат і вже у вересні цього року вийшли в люди. Мерія підтримала ідею провести відкритий чемпіонат з пляжного волейболу «Сидячи». Наступна мотивація для спортсменів – міжнародний рівень. Марина Філатова допомогла знайти спонсора-перевізника в Німеччину. І тепер одразу дві команди вперше представлять Україну за кордоном. Для нас это очень важно вот, развиваться на этом уровне. И уже на фоне развития местных клубов для людей с инвалидностью уже вот, тоже искать людей для паралимпийской сборной. Мы подготовили очень хорошую команду, которая вполне вероятно будет бороться за призовые места на этом турнире. На этом турнире возьмут участие лучшие команды Германии. Германия всегда была в фаворитах волейбола сидя мирового. Участники практически всех паралимпийских игр и чемпионы Чехии и чемпионы Финляндии. Вот с этими командами сразятся наши спортсмены. Я думаю, что очень хорошие шансы, и мы представим Украину и город на хорошем уровне. Чемпіонат в Лейпцигу 11 років тому починався з нуля, як місцевий, але швидко набув популярності. Тепер за участь у ньому навіть не за перемогу борються кращі команди Європи. У делегацію несподівано для себе увійшов і 9-й канал. Наші оператори будуть супроводжувати команду до Німеччини. Тож, ймовірно, після поїздки буде не тільки сюжет, а й невеликий телефільм. Там сейчас будут принимать команды из Германии, Чехии, Финляндии и Украины. Значит, отбора, в принципе, там никакого нет, потому что это открытый кубок. Но там есть дедлайн, в течение которого можно подать заявку. Если они собрали уже необходимое количество команд, то максимальное 16. С нами в поездку еще едут два журналиста, которые благодаря областной администрации, и они снимут телевизионный сюжет о нашей поездке. Я думаю, это будет очень интересно все, потому что это можно будет потом все увидеть и в интернете, и на телевидении. Пропозиція поїхати разом з командою, вона виникла для нас несподівано. Буквально за добу треба було вирішити всі питання, а фінансування у нас нема. То ми звернулися до обласної державної адміністрації. За півгодини ми вирішили питання, і таким чином знімальна група 9 каналу також може поїхати до Лейпцигу і привезти якісний матеріал.